Саміт «Надія». У Мінську обговорюють долю України. Петро Порошенко сподівається, мир уже скоро. Зізнання у полоні. Російські десантники розповіли, як та чому опинилися на українському полі бою. До Верховної Ради в умовах війни. В Україні починаються перегони до депутатських крісел. Чого очікувати від кампанії? Думки та прогнози політологів. Приголомшливий стрибок та новий історичний рекорд. Долар на міжбанку перевалив за 14 гривень. Полювання на українолюбів. У Росії переслідують інакодумців. Андрій Макаревич просить Путіна припинити цей шабаш. Вітаю. Головне на цьому матеріалах наших кореспондентів. Я Ігор Пупков, і я дякую, що ви з нами. Місце пошуків компромісу – Мінськ. Саме до нього зараз прикута увага світової спільноти та політикуму. Там відбувається низка зустрічей між президентами України, Росії, Казахстану, Білорусі та представниками Євросоюзу. Петро Порошенко заявив, зараз у Мінську вирішується не лише доля Донбасу, а й усього світу. Він уже говорив із Кетрін Ештон та Нурсултаном Назарбаєвим. Крім того, Петро Порошенко та Володимир Путін потисли один одному руки. Отже, про що вже вдалося домовитися політикам у матеріалі далі. Сьогодні білоруська столиця виконує незвичну для себе роль. Приймає міжнародний саміт. Через політику Олександра Лукашенка таких тут не було вже давно. А тепер у форматі ЄС, Україна, Євразійський Союз саме у Мінську. Сторони обговорюють ситуацію на сході України. Головна інтрига – чи відбудеться особиста зустріч Петра Порошенка з Володимиром Путіним. Але руки вони таки одному потисли. Я искренне надеюсь, что результатом сегодняшней встречи, я считаю, что она будет не единственная, а только первая, будет мир. И в Библии еще сказано, что блаженные миротворцы. Поэтому, если нам сегодня с вами и с нашими коллегами удастся достичь соглашения, которое позволит принести мир на землю Украины, я считаю, что это будет очень знаковым событием. Перемови проходять непросто. Міжнародні експерти кажуть, позицію Кремля погіршує факт затримання російських військових на території України. Тепер Путіну буде складніше відхреститися від підтримки бойовиків на Сході. Однак всі сторони сподіваються на діалог. Якщо б не було вашої волі, і навіть в останні дні, ми з вами часто об цьому говорили по телефону, не було б сьогодні цієї зустрічі. Це говорить про те, що Україна крайне заінтересована в тому, щоб на цій землі, в центрі Європи, була нормальна ситуація і обстановка. Ще одне ключове питання – реалізація угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Адже і Росія, і Білорусь відкрито визнають – зближення Києва з Європою шкодить їхнім інтересам. Тут, у Мінську, Петро Порошенко підкреслив – угоду ратифікують вже у вересні, і східним партнерам доведеться це прийняти. Незважаючи на те, що Україна готова до узгодження торгівельних питань, але це питання є ключовим і незмінним. Ніяка буква не буде змінена в угоді про асоціацію. Парламентські вибори, призначені на 26 жовтня, процесу ратифікації не зашкодять. Володимир Унець, новини UBR. І якраз напередодні зустрічі у Мінську Міноборони України оприлюднило неспростовний доказ російської військової присутності на території нашої держави. Це відео допитів затриманих в Україні російських десантників. Солдати визнають, що стали жертвами пропагандистської кремлівської машини і більше не хочуть воювати проти українців. Тим часом Міноборони Федерації дало доволі оригінальне пояснення, як їхні вояки опинилися на території України. Мовляв, солдати випадково перетнули кордон. Хоча десантників затримали на бронемашинах на нашій території за кілька десятків кілометрів від кордону. Откровення військових у матеріалі Влада Скольцова. Я з Російської Федерації, Мельчуков Іван Васильович. Романцев Іван Ігорєвич. Замістили командира бойової машини, наводчика піарата. Зібрали в Костромі, потім ешелоном відправили до Ростова, нібито на навчання. Цю історію всі як один проповідають 10 затриманих російських військових з парашутно-десантного полку 98-ї повітряно-десантної дивізії. А з якою цілею прибули в Україну? Командировка, БТУ, учення. На території України? Це нам сказали там. Нам нічого не сказали, ми просто їхали, їхали по полям, по пушкам.
До Ростовської області вони супроводжували військову техніку. На місці облаштували табір. Командири наказали солдатам стерти номери з бронемашин, а замість них намалювати білі кола. Да, нам об'ясняли з тою цілею, щоб якоби двосторонні учення і білий круг будуть отличием від інших. У ніч проти 24 серпня підрозділ підняли за тривогою. Наказали перетнути кордон і їхати в бік Іловайська. Дві бронемашини відстали від колони. Одну українські військові знищили. Командир іншої втік. Десантники пробувалися назад у Росію, але їх затримали українці. Деякі вояки прекрасно знали, куди їдуть та навіщо. Як доказ, пост одного з них у соцмережах. На вашій страничці ВКонтакті є така фраза. Мене в Ростов опять відправляють. На війду. На війну. Майдан мочити. Поїду в понедільник. Це от. Есть такая фраза? Это ваша? Да, моя. Ну, а что здесь Майдан вообще? Ну, как бы, стыдно даже говорить, просто хотел выпендриться перед другом, что ли. Поэтому написал такое. Ненависть до українців десантники виправдовують промитими російською пропагандою мізками. Мовляв, усвідомили, що насправді відбувається на Донбасі лише після затримання. І воювати більше не хочуть. По телевізору, слухи так ходили у нас в Росії, що Бандера – це зло, це творить, що попало. А ополчення – це хороше. Але приїхав сюди і попав, блін. Нам все роз'яснили, били глаза на правду, на істину. Я познайомився з тими людьми, которые здесь есть, которые относятся к нам как к братьям-славянам, но им обидно за то, что эти братья-славяне пришли к ним с оружием, чего они никак от нас не ожидали. Прекратите, пожалуйста, посылать туда пацанов. Перестаньте, не надо. Зачем? Это не наша война. Російські десантники в Україну таки вторглися, але випадково. Це заявили у Міністерстві оборони Федерації. Там, кажуть, військовослужбовці патрулювали кордон на немаркованій ділянці і ненароком зайшли на територію України. Таке пояснення в нашому РНБО викликає хіба що сміх. Ми вважаємо, що це не помилка, це було спеціальне завдання, яке виконувалося. Якщо елітні війська Збройних сил Російської Федерації не дружать з топографією і не мають можливості зорієнтуватися на місцевості, то я вже не можу нічого казати про інші Збройні сили. Їхні сім'ї навіть не здогадуються, де вони, розповіли затримані. І повідомити нема як. Телефони разом із документами їхні командири відібрали у них ще дорогою до Ростова. На своїй сторінці у Фейсбук міністр оборони України Валерій Гелетей звернувся до родичів російських військових. Я обращаюсь к родственникам російських военнослужащих. Немедленно узнайте, где на самом деле находятся ваши родные. Заберите их из Украины, где они вынуждены гибнуть за частные интересы горсти кремлевских чиновников, которым безразлична судьба ваших родственников и вашей страны. На батьківщині російських військових, які воюють на Донбасі, не надто й шанують. Ті, хто повертаються живими, на нагороди не сподіваються. Тих, кому пощастило менше, ховають без урочистості і в повній таємниці, як цих двох бійців Псковської дивізії, які воювали проти українців. Їх поховали вчора на околиці міста. Для їхніх рідних офіційна причина смерті – загинув за невідомих обставин. Затримані російські десантники тепер без ілюзій розуміють, як їх прийме батьківщина. Як ви думаєте, як вас приймуть? Ваша власть. Честно, я не могу знать об этом, но думаю, что убить нас не убьют. Вот я так думаю. Ну, в тюрьму посадят. Влад Сокольцов, новини ЮБР. Тим часом бойовики на Сході атакують одразу в кількох напрямках. Прориваються у Маріуполь. Допомагає російська артилерія. Обстрілює Новоазовськ, місто, що на одній трасі з Маріуполем. Командування ситуацію контролює, запевняють у РНБО. Водночас в оточенні опинилися 6 батальйонів, які обороняють стратегічно важливий Іловайськ. Бої за місто біля Донецька не вщухають другий тиждень. Військові не панікують, але просять підмоги. Світлана Максименко. Українські військові в оточенні поблизу Іловайська. Бойовики перекрили трасу Старобешеве-Кутейнікове і відрізали частину армійців від основних сил. Є загиблі. Серед них командир спецбатальйону «Херсон» Руслан Сторчеус і його водій – боєць Олег Пішков. Комбат Семен Семенченко запевняє, місто не здадуть, сил достатньо. Зараз там частини нацгвардійців, бійці Донбасу, Дніпра, Кривбасу і Свитязя та роти Збройних сил України. У центрі РНБО про котел під Іловайськом знають – і запевняють, війська перегрупуються. Там зараз хлопцям важко, ніхто не каже, що там
взагалі нічого не відбувається, там дійсно йдуть контратаки. Ми бачимо, що Російська Федерація не припиняє поставки своїх важких озброєнь, техніки і боєприпасів для найманців. Проте у нас наразі в цих пунктах відбувається перегрупування військ, і ситуація обов'язково буде виправлена, і найближчим часом ми продовжимо наступ і звільнення наших українських міст. Водночас у РНБО запевняють, Москва хоче створити новий фронт у напрямку Маріуполя. Російські війська гатять по Новоазовську, це місто на одній трасі з Маріуполем. Сили антитерору обороняються. Крім того, вперше росіяни обстріляли українську заставу з бойових гвинтокрилів. Запустили некеровані реактивні снаряди. Наші прикордонники рубіж утримали, але четверо загинули. Загалом за добу армія втратила 12 вояків, противник – 2 сотні. За минулу добу втрати противника складають 247 осіб, 2 танка, 8 бойових броньованих машин, 2 установки БМ-21 «Град», 4 автомобілі і 1 гармату. Сили АТО взаємодії з спецпідрозділами МВС виконують завдання з пошуку, роззброєння та знищення незаконних збройних формувань, а також диверсійних розвідувальних груп противника в населеному пункті Родакове. Перекривають Донецький з півночі. Українські війська закріпилися у Дебальцевому. Це стратегічно важливий пункт, через який найманцям може надійти підмога. Там, зокрема, обороняють блокпости добровольці зі Львова. Хлопці кажуть, полюють на диверсантів щодня. Послідки в машині було взято. Після того, як вона догоріла утром, 4 автомата, гранати, охотничьі оружие. І старі от ці гранати, так називаємо гущонки. Місцевий луганчанин показав ходи і виходи. Тим часом Донецьк переживає чергові артобстріли. Вночі у місті розбомбили 2 райони – Петровський і Кіровський. Загинуло 3 мирних жителів. Донецьк уже називають містом страху. Голова ОБСЄ Дід'є Брукгальтер каже, столиця Донбасу стала оплотом сепаратистів, які нищать інфраструктуру. У руїнах і пів Луганська. Сьогодні дісталося будівлям водоканалу, обласного центру екстреної медичної допомоги і обласної адміністрації. Івана Скорик, Світлана Максименко, новини UBR. А поки Росія активно перекидає своїх військових в Україну та підтримує сепаратистів, у самій федерації набирає обертів неприкрите полювання на тих, хто підтримує Україну. Під колеса пропагандистської машини потрапив музикант Андрій Макаревич. Він навіть звернувся до Путіна з проханням припинити цькування. Про жовто-блакитну фобію в Росії Володимир Унець. У Росії спалах алергії на жовто-блакитне. Про український настрої, вочевидь, лякають кремлівські пропагандистів. Володимир Жириновський навіть заявив, його політична сила готова відмовитись від своїх партійних кольорів – жовтого і синього. Особливе обурення викликав і український руфер на прізвисько «Мустанг», який заявляє, що це він перефарбував зірку на даху московської висотки і вивісив український прапор, а не ті четверо, кого заарештувала поліція. Якщо провину «Мустанга» доведуть, йому світить до 7 років в'язниці. Руфер с Украины под ником «Мустанг» в соцсетях признался, что перекрасил звезду якобы в одиночку. Так это или нет, покажет экспертиза ДНК. На крыше на 1,4 пара перчаток со следами краски. Останнім часом дедалі більше росіян виступають проти агресії щодо нашої держави. До Дня Незалежності вони навіть спробували привітати Україну. Ви не могли не побідити українців, тому що за вами була правда. Пусть вона за вами залишиться, пусть вам хватить сил і ніколи не потеряєте завойовану свободу, так як це зробили ми. Желаю вам побіди, желаю, щоб поскорее закінчились те мучения, которым вас наш режим подвергает, и чтобы у вас наконец-то перестала литься кровь. Ось такі побажання викликали миттєве обурення представників влади. Людей, які вітали українців з Днем Незалежності, заарештували. Щоправда, через кілька годин відпустили, навіть не склавши протоколу. А ось 5 відчайдухам, які намагалися розгорнути величезний український прапор на мосту напроти Кремля, пощастило менше. Їм таки закидають проведення несанкціонованого мітингу. За витівку активістів можуть притягти до адміністративної відповідальності. Набирає обертів цькування співака Андрія Макаревича. Російська пропаганда у висловах себе не обмежує. Прогулки протесту по уютним московським бульварам ще можна було прийняти за слідство творчого і психічного клімакса. Но потім Макаревич відказався виступати перед жителями вернувшегося в Россию Крыма. И стало ясно, что человечка уже не по-детски плющит.
Причиною такого безжального полювання на Макаревича став його виступ в українських містах, звільнених від проросійських бойовиків. У Макаревича в его плотном украинском графике не нашлось времени, чтобы съездить в сражающиеся Луганск и Донецк. Но зато нашлось время, чтобы развлечь полицаев и карателей, отдыхающих после бомбардировок жилых кварталов городов и сел Донбасса. Не цураються брати участь у переслідуванні інакодумців і деякі діячі культури. Можете представить себе, щоб Шульженко приїхала би петь в окупований немцями Мінськ? От приблизительно так я к этому і отношусь. Сам же Андрій Макаревич написав відкритого листа Володимиру Путіну. Співак вимагає припинити потік бруду на його адресу та зупинити полювання на відьом. Українцям натомість бажає миру. Я дуже хочу пожелати миру, цілісності границь і нормального существування. Планета маленька, і ми нікуди від неї не денемося все одно. Нам все одно жити рядом. Нам все одно жити рядом. І нам придеться опять учиться дружить. Дуже жаль, що на це може бути багато часу. Володимир Рунець, новини UBR. До Верховної Ради в умовах війни. В Україні починаються перегони до депутатських крісел. Голосування має відбутися рівно за 2 місяці, 26 жовтня. Чого очікувати від кампанії? Думки та прогнози збирала Ксенія Тартинська. Напередодні ввечері Петро Порошенко фактично дав старт виборчій кампанії. Він розпустив Верховну Раду, адже парламент протягом 30 днів не спромігся створити нової більшості, а частина депутатів є п'ятою колоною в суспільстві. Потужний суспільний запит на перезавантаження влади є більш ніж очевидним. Вибори – найкращий спосіб люстрації. І починати очищення слід з найвищого законодавчого органу. В цілому – склад Верховної Ради не відповідає політичним настроям української громади. Суспільство настільки швидко змінилося, що депутати не встигають за його історичним поступом. Очищувати депутатські лави українці будуть 26 жовтня. Реєстрація кандидатів розпочнеться 28 вересня. Однак парламент працюватиме до оголошення результатів волевиявлення у нинішньому складі. Політологи пророкують, вибори пройдуть у воєнно-патріотичному настрої. Говорити про мир не будуть, адже це прямий натяк на поразку і складання зброї. Натомість акцентуватимуть на перемозі у війні. Це перші вибори в національній рамці. Уже всі будуть говорити за Європу, за воєнну безпеку, за національну безпеку, за НАТО в будущем. Особих, як би я би сказав, каких-то розногласій між партіями не буде. Навіть партії, бувші проросійські, так, вони вимушені будуть патріотизуватися, націоналізуватися. Однак стан війни серйозно вдарить по прямій цих перегонів. Бойові дії на Сході – відчутний фактор дестабілізації. У Комітеті виборців України вже пропонують перенести виборчі округи з території підконтрольним бойовикам. Таких у зоні АТО – 32. Коли будуть міняти межі округів, це багатьом з цих, от тут Скудар називався, наприклад, може поламати плани, розбити їхнє електоральне ядро. Ті, хто визнає Україну і як єдину країну, і вони готові прийти на вибори, то їхні симпатії явно будуть не на боці цих сепаратистів. В цьому є теж така дуже невеличка, але, скажімо, такий промінчик оптимізму. Інше болюче питання – кошти. У Центрвиборчкомі вже порахували базовий кошторис на організацію волевиявлення – майже 1 мільярд гривень. А 140 мільйонів – економія, якщо кандидати відмовляться від агітації за державний кошт. Однак майбутній парламент називають перехідним. І проіснує він трохи більше, ніж рік, переконують експерти. Ксенія Тартинська, новини UBR. Рішення про розпуск Верховної Ради України вже обговорює міжнародний політикум. Зокрема, канцлер Німеччини Ангела Меркель у телефонній розмові з Петром Порошенко погодилася, що перевибори – це крок назустріч очікуванням українців. Ще Порошенко і Меркель розглянули можливі варіанти врегулювання конфлікту на сході України перед перемовами у Мінську. Чергове загострення валютної лихоманки. Гривня знову побила рекорд і впала до історичного мінімуму. Сьогодні курс знизився до 14 гривень 30 копійок за долар. Євро – 18,5. З такими цифрами закрилися торги на Міжбанку. Нацбанк поки що з інтервенціями не виходив і національної валюти не підтримував. Гривня почала стрімко дешевшити після початку бойових дій на Сході та російського військового вторгнення.
Зник один із підозрюваних у викраденні активіста Євромайдану Юрія Вербицького. Про це заявив депутат Київради Ігор Луценко. Дружина одного зі звинувачуваних подала заяву до міліції, що її чоловіка викрадено. Він був під домашнім арештом. Чи втік підозрюваний, чи його справді викрали, наразі невідомо. Тож засідання суду, на якому мали розглянути справу активістів Євромайдану, перенесли. Нагадаю, Ігоря Луценка та Юрія Вербицького невідомі забрали із приміщення однієї зі столичних лікарень. Згодом побитого Луценка таки відпустила, а ось Вербицького жорстоко закатували на смерть. Це була одна з найперших людських втрат Майдану. Батальйон спецпризначення «Січ» їде на схід. Сьогодні проводжали першу групу добровольців просто з центру столиці. Проводжала та перемоги бажала і Ірина Коваленко. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Так, на Інститутській благословляли і проводжали добровольців батальйону «Січ» у зону АТО. Першу групу з півсотні бійців планують відправити на схід уже сьогодні. Серед них і народні депутати. Вони 2 місяці проходили військовий вишкіл. Ми були на полігоні. Звичайно, що бігали тактичні заняття, що це дуже важливо. Ну і відповідно, знаєте, як то кажуть, тяжко навчання, легко в бою. Наскільки їдуть і коли повернуться, не знають. Дітям кажуть – скоро. Так, коли ти помереш? Скоро, дайте скоро. Чимало добровольців навчилися користуватися зброєю лише кілька місяців тому. Втім, їхньому бойовому духу можуть позазрити і досвідчені солдати. Ми знаємо уроки з історії, чим закінчувалися всі посягання на нас сусідньої держави. Ну, ми не будемо чекати, поки вони прийдуть до нас додому, а зустрінемо їх там, де вони вже зійшли. У МВС кажуть, на сході бійці батальйону «Січ» виконуватимуть різні завдання – від чергування на блокпостах до участі в спецопераціях антитерору. Формою та засобами захисту частково забезпечує відомство, частково – волонтери та спонсори. Зброя є, а ось із технікою – проблеми. Легкою зброєю забезпечено, мається автомати, пістолети. Зараз працюємо з керівництвом ВС з приводу важкої зброї, бронежилетів, бронетранспортерів. Вони в нас деякі є, ми зараз ремонтуємо, їх домовленість є. З Інститутською провести добровольців на схід зібралося чимало людей. Жінки дарували квіти, обереги та малюнки. Перед тим, як піти на інструктаж, бійці читають молитву. До молитви головні убори зняти. Україна, свята мати героїв! Україна, свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шкода, звичайно, знаючи, що це може, як кажуть, приходиться і може на смерть з кимось прощатись. Ну, але тільки той народ, який вміє жертвувати найдорожчим, гідним найкращого. Ірина Коваленко, Юрій Макарчук, новини UBR. Дача Януковича стала патріотичною. Більше того, потрапила до книги рекордів України. Паркан навколо колишнього маєтку екс-президента в Урзуфі під Маріуполем прикрашає найдовший в Україні петриківський розпис – 133 метри. Ширина ж його – майже 1,5 метра. Розмалювала загорожу художниця Ольга Черемушкіна. Ініціатором стали бійці Азова, які квартирують на дачі втікача. Долучився і один із добровольців. Замість зброї хлопець взяв до рук пензля і домалював на воротах козака з емблемою батальйону. Дуже приємно, що це патріотичний рекорд. Це рекорд, який буде внесений до Національного реєстру рекордів, залишений там назавжди, як рекорд, який встановлений у селищі Урзуф. Але що цікаво, що ініціаторами цього рекорду виступив батальйон особливого призначення «Азов». І нам дуже приємно, що хлопці проявили ось такий ось крок, зробивши таке ось нове національне досягнення. Новини на UBR щогодини. Думайте про хороше і до зустрічі.